Хмельницький тенісист, чемпіон України. Нікіта Білозерце виборов перше місце на чемпіонаті України серед гравців віком до 12 років. Змагання стартували 20 липня в місті Ірпінь на Київщині. А от 24 липня у фіналі Нікіта зустрівся із спортсменом з Івано-Франківська Дмитром Втерковським. І значним відривом хмельничанин здобув першість. Это очень сложно, потому что всегда все тебя хотят перегнать и стать лучше, чем ты. Все хотят стать первыми. Юний тенісист із ракеткою в руках тренується вже 7 років. Вважає, його перевага над суперниками полягає у тому, що він шульга. Адже м'яч при подачі летить під зовсім іншим кутом, що відволікає увагу конкурента. Маленький чемпіон завдячує своїй перемозі батькам та тренеру. Наталія Трембіцька стала наставником Нікіти ще коли хлопцю було всього 5 років. Чемпіоном України юний спортсмен став першим. Розповідає, навіть під час карантину їм вдалося підтримувати форму та готуватися до таких важливих змагань. Є приватні корти, на яких потрошечку можна було тренуватись, бо офіційні заклади, спортшкола була закрита, і хоч трошечки, ну, Нікіта тренувався. Фізична форма в Нікіти зараз гарна, але в тенісіста там він грає, взагалі діти грають цілий рік, і фізична форма піднімається з кожним тижнем. Тобто з кожним змаганням, які проходять. Це вперше в одиночному розряді вихованець цієї школи і міста Хмельницького став чемпіоном України, що приємно відзначити. І хочеться привітати і його, і тренера з таким успіхом. Цінними подарунками та іменною футболкою школи нагородили чемпіона. Та в майбутньому чекають не менш яскравих перемог.